Сьогодні у програмі пошуки витоків української цивілізації привели професора Бебека до Криму. Він певен, Херсонес, місто побудоване греками-переселенцями, приховує таємниці прадавньої української цивілізації. Отже, пошуки істини розпочато. Вітаю вас, шановне товариство. Ми знаходимося в тисячолітньому українському місті Херсонес. Хочете знати, що поєднує індоарійського бога Шиву, Азовську затоку Сіваш і український Севастополь? Дивіться далі. Античне місто за горою, театром, залишками древніх храмів. Національний заповідник Херсонес-Таврійський зберігає залишки грецьких та римських слідів в історії Кримського півострова. Унікальність Херсонеса состоїть, прежде всего, в тому, що це найбільш повний і комплексний сохранившийся план візантійської культури. В мірі більше не існує пам'ятників подобного масштабу. Вулиці, будинки, театр – все це могло зберегтися, як інші подібні середньовічні пам'ятки світу. От ми стоїмо на вулиці з вами. Це вулиця рівня 13 віку. От 12-13 віці по цій вулиці ходили жителі міста. Ви бачите входи в жилі будинки. Тут в основному ми бачимо жилу застройку. Але при цьому ми бачимо з вами і храми. От ви бачите ця постройка з колонами. Це остатки християнського храму 6 віку. Ми могли б гуляти цим старим містом, а не розглядати лише фундамент та поодинокі стіни. Але не в нашій країні. Древнє і унікальне місто розібрали на цеглу, а 1783 року використали також для будівництва казарм російського Чорноморського флоту у Севастополі. А що каміння добротне, подумав князь Потьомкін, і ні вік пам'ятки, ні її унікальність його не зупинили. Во время строительства Севастополя известно о том, что многие строительные материалы были вывезены отсюда, из Херсонеса, из домов крупные, особенно тесанные хорошие камни. Это действительно так. Те, що так швидко зруйнували, починає свою історію ще у 5 столітті до нашої ери. Тоді у бік Кримського півострова почали вирушати кораблі з Гераклеї Понтійської. Греки залишали свою батьківщину, аби оселитися у невідомих землях, які були їм чужими і до яких вони ставилися з пересторогою. Далеко от цивилизации, край вечного холода, как они считали. Ну, естественно, для грека здесь очень холодно. А край кимерийцев, неизвестных народов, опасных. То есть это был, по сути, это был, как для нас сейчас, крайний север. Не каждый захочет туда приехать и там жить. А вот грекам приходилось. Частина греків оселилася на берегах Чорного моря і заснувала колонію Херсонес. Така назва неодноразово зустрічається і у Геродота. Наприклад, Керченська затока в сиву давнину також звалася Херсонес-Схилястий. Херсонес в древнегреческого переводе как полуостров. Ну, это понятно, поскольку с трех сторон фактически город окружен морем. Проте, за версією професора Бебека, назва Херсонес походить від імені бога сонця Хорса, якому, ймовірно, молилися древні жителі міста. І тут він готовий зробити нове приголомшливе відкриття. Канонічна історія свідчить, що Херсонес Таврійський був заснований вихідцями з Гераклеї Понтійської, яка була дорійською колонією, так само, як і Херсонес Таврійський. Дорійці, за даними археологів, у 2 тисячолітті до нашої ери вийшли з території України, прийшли в Малу Азію і Середземномор'я і перетворили Грецію на Елладу. Неймовірно, але вивчаючи деякі археологічні праці, Валерій Бебек навіть визначив маршрут дорійців, які нібито вийшли з півдня України і рухалися через Херсонес в Малу Азію, де і заснували такі міста, як Візантій, Гераклею Понтійську. А ось версія офіційної науки. Это все-таки были племена греческого происхождения, которые имеют корни средиземноморские. Я не думаю, что такой сложный был путь у них. Мне все-таки кажется, что эта теория немножко требует дополнительных подтверждений. У середині 4 століття до нашої ери Херсонес стає одним з найбільших міст Північного Причорномор'я. Він являє собою типовий грецький поліс.
Тут проходять народні зібрання, займаються землеробством, гончарством, виготовляють вино та чеканять срібні монети. Розширюються і хора, тобто земельні наділи херсонеситів за стінами міста. І лише зараз відбуваються спроби відновити і хору, і атмосферу давнього міста. У будущому нашою основною фішкою повинно стати створення археологічного парку. Якби повинні бути створені, прежде всього, ті квартали древнього бита, в якому проживали люди з відповідних професій, там жили б гончари, там жили б виноділі, виноградарі, там пекарі, там повара і так далі. Чоловік мог туди прийти, окунутися в древній бит і, розглядаючи подлинні розкопки і подлинні квартали древнього міста, він би мог би заходити в сучасні, в новостроєні, реконструєні квартали, які б абсолютно з великою точністю копірували б древні постройки. Можливо, невдовзі кожен зможе перенестись у часи, коли тут працювали гончарні майстерні, виготовлялося вино за старими технологіями та відбувались гладіаторські бої. А поки що знімальна група програми «Цивілізація інкогніта» змогла потрапити у Святая Святих – реставраційну майстерню заповідника. Ось тут можна прослідкувати деякі періоди в історії Херсонеса та його міжнародні контакти. Професор Бебек приміряє персня Птолемея, знайденого археологами. Відомо, що династія Птолемеїв правила Єгиптом у 4-1 століттях до нашої ери. Отже, персню, який якимось чином потрапив сюди, більше 2000 років. А ось цей меч, можливо, вказує на військові конфлікти між елінами та скіфами. После того, как в Крыму складывается сильная держава скифов, безопасность Херсонеса оказалась под угрозой. И в связи с этим есть такой период в истории Херсонеса, когда Херсонес был вынужден обратиться за помощью к царю Понтийского царства Митридату VI Евпатору, который предоставил военную помощь Херсонесу для защиты от скифов. Після розгрому скіфів Херсонес підпадає під владу царя Митридата та Боспорського царства. Пізніше у його історії настає Римська доба. Херсонес не входив офіційно до складу Римської імперії, але тут розташовувались римські війська. Про це свідчать знайдені римські монети та елементи одягу. З початком нової ери прийшла й нова релігія – християнство. На місці зруйнованих язичницьких храмів постають нові – християнські. Ось так символічно прямо на арені театру побудували символ нової релігії. Після розпаду Римської імперії місто входить до складу Візантії, столицю якої Візантії, на думку Валерія Бебека, заснували анти – предки українців, які жили між Дністром і Дніпром аж до Азовського моря. Херсонес прожив довге життя. За 2000 років він бачив війни і пожежі, зміну релігії та правителів і врешті зберіг своє середньовічне обличчя. Последнее свидетельство о жизни в городе – это вторая половина 14-15 века. Он, Херсонес упоминается в письменных источниках, но тем не менее можно с уверенностью сказать, что Херсонес уже не был таким большим городом. После каких-то событий середины второй половины 13 века большая часть города была разрушена, жизнь здесь прекратилась. Залишаючи Крим, професор Бебек не змінює своєї думки. Він переконаний, що Херсонес Таврійський заснували не жителі Малоазійської Гераклеї Понтійської, де нині Туреччина, а скіфи-дорійці, прабатьком яких був сам Геракл. Та де б не була прихована правда, не припиняйте шукати істину. В основі назви міста Херсонеса лежить ім'я давньоукраїнського бога сонця Хорса. А в основі назви міста Севастополь лежить ім'я індоарійського бога Сіви, він же Шива. На нашу думку, Севастополь означає поліс бога Шиви. А як Шива пов'язаний з сіверами-сумерами, про це тема окремої розмови. З вами була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі. Дивіться у наступній програмі «Таємниці античного міста Пантікапейта», що поєднує шумерів, Спарту і Боспорську державу. Робіть відкриття разом з нами у програмі «Цивілізація інкогніта».